учителю, пораднику і друже. Вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дуже дякуємо. За вашу класу вчительську святу. Ми любимо ваші цікаві уроки. Хоч з нами буває немало мороки. І вчительське серце, частенько одне серце. Або несухе сиплі, густесенько перця. І тріпають потім провину чиняти. А вчителя честь завзято захищає. А вчитель справнісінький факел звання. Їх так сумлінно черпаючи дня. Щоб учні ловили кожнісіньке слово. Багато цікавинок в нього готово. 7 кроків треба, немов у циркоча. Щоб учень з урока не дав тікача. Хай буде слава вчителя завжди. Святим і чистим на землі. Нехай до нього, як до правди. Будь великі і малі. Учителю була такою дружбою. Ви вибили, довго не поступили. Ми вам сьогодні відповідаємо. За вашу працю, учительську святу.